Великоднє перемир'я, про яке домовилися у Мінську, мало від опівночі розпочатися в зоні АТО. Утім, бойовики, як завжди, знехтували домовленостями. Від опівночі двічі вони відкривали вогонь по оборонцях Авдіївки та Опитного зі стрілецької зброї. Ну, а тим часом у Міноборони України заявили про готовність нашої сторони до цілковитої тиші на лінії розмежування. І загалом за минулу добу майже 60 ворожих обстрілів. Троє українських військовиків поранені, вони в шпиталі. Найгарячіше на Донецькому напрямі, околиці Широкиного та Павлополя, російські окупанти обстрілювали з потужних мінометів, а з БМП гатили біля Талаківки та Гнутового. У районі Новотроїцького бойовики випустили протитанкову керовану ракету.